Доброго мирного дня, міцного здоров'я всім і хорошого настрою. Так, ми йдемо з Наталією з базару. Купила я Наталі черевики, ось такі. Ну, сумку забери. Во. Бачите, які гарні. Ось, купили 2,5 кілі грушок. Огромних, файних таких. Я дуже люблю грушки. Ну, ми вже свої з'їли, ті, що у нас були. І вже нема грушок. Так, купили Наталі ще кофточку, ось такого кольору, бачите, голубого. Ось такого тазика гарного купила. Га? Я забула, як називається. Лавандового кольору. Купила тазика, щоб мати з чого поїти козенят, бо в мене ж козенята п'ють, як Бог дасть, всі разом, як будуть, наливаю в тазик, і вони п'ють. Ось. І все. І то все, що я купила нині. Кофту, чоботи, грушки і тазіка. Тазік 250 гривень стоїть оцей залізний. Ось такі-то діла. Ось такі ми зробили покупочки. У нас дощ. А, я ще відправила посилки сиром. Так, за сир не знаю, якщо ще буде, що то ще зроблю зараз. На продаж не буде, ну, значить, будемо чекати, коли кози покотяться. Ось. Забутлі, забули. Я дивилася, не було, доць. Я дивилася, забутлі, нема. Забутля 10-літрова, вона каже. Ось, нема. Може, ми ще де буде їхати, хто на базар почає. Може, переїхали б. Ось такі тут діла. Ось такі ми. Дуже довго на пошті нині простояли. Ось, бо дуже було багато людей. Дуже довго відправляли посилки. Ну, у мене багато, поки всіх позапаковує. Оце таке діло, так що. Такі-то справоньки. Наталі, нічого, ти 1800. А кофта... 800-850 віддала за 830. О, оце такі діла. Оце такі у нас. Вийшли покупки. Ходи до мене. Впізнав тебе, ні? Ти дивись. Впізнав. Ей, рижий. Та що ти, не бійся? То Наталя йде до школи, він там коло... Колоней. Рижик. Як він зветься? Я забулася. Казала тьотя Зоя, як він зветься. Ей, він бавиться з тобою. І оце такі діла. Оце такі-то у нас новості. Більше ми ніц. А ні, брешу. Я ще була в аптеці. Так, мукалкін купила форте. По 91 гривні купила 2 пачки і купила каплі галстена. Це не реклама, я розказую, що я купила по 410 гривень. О, оце таке я скупила, бачите, була б забулася, що я ще купляла. От, поки чекали очередь на пошту, то ще такі покупки зробили. Ось і все. І йдемо додомцю. Наталя несе грушки, а я несу тазіка і аптеку. Ось так-то. Та й такі-то у нас справоньки. Ага, а ще носки ми купили. Я не почула. І ще носки у нас. Скільки ми заплатили? 180 гривень. І пасок для собаки. А пасок для собаки скільки? 45 або 30. Бо то Наталя купляла. О, бачите, ще що ми накупляли. Носки купили. До школи теплих, щоб мали ходити. Ось таке то. Ну, тепер вже вроді все розказала. Ладненько. Десь я кудись додам до якогось відео. У нас ось така красота, такий дощ пустився. Що то капець. Ну, нічого. У природи нема паршивої погоди. Погода весь час гарна. Весь час красота. А вже. Вже в тій порі може й падати дощ. У нас же робота зроблена на городі, квітки посаджені, ще 2 виногради треба пересадити.
Ну, не знаю, коли то я таке діло зроблю. Ще треба вперед придумати, куди, як Наталя каже. Де шпалеру її протягнути йому. Ну, нічого, якось ми придумаємо. Ось такі-то справоньки. О, ж такий дуб. Жовте листя. Фух, уморилася. Для мене їзда то щось тяжке. Ні, доцю, воно не тяжке сумка, а тяжке те, що я в дорозі. Хоч і машиною їхали туди, машиною назад. Ну, хай жене баба курча, що я не даю. Ось такі-то справеньки. Так що гарно усім є. І всім всього найкращого. А ми вже вдома. Ось. Вже наша дома. Всім па-па-па-па. Почекай, хай перейдуть ті курчата. Ну, а це ми при світці, в нас романтика, дивіться. Граємо ерудита. Світла нема. Приїхала з базару. Пропало світло. Гай. Ось. Перший один як пропало, до тієї пори нема світла. Вже у нас, навіть не знаю, скільки то годин. Скільки то вже годин, діти, ви бачите, є? Видно? Почала сьомої вроді. Почала восьмої. 6:59. Ну. О, со, ще со. Фа, со, ля, сі. О, граємо ерудита, бачите? Считай. Считай букви. Скільки. Тут считається, скільки очків назбирається. Тут 5. Є подвоїть за слово, отого. То за букву, то потроїть за букву. Давай, п'ять, шість, ось така у нас. 7. Робота. 7, 6, цілий 13. Вечір. Що ж не вилежиш стільки? Інтернету нема, світла нема. Так що 15, працюємо. Відпочиваємо вечір. 16, 17. І а то за слово подвоїв слово. А, слово. Угу. Ось так. Так що всім гарного дня, гарного вечора, гарного дня, мирного неба, 5, 6, міцного здоров'я. 7, 6, 13. І всього всім найкращого. Ось така у нас 5, ніж 6, за вікном. 17. Так що всім до зустрічі в слідуючому відео. Всім миру і добра, скорішої перемоги. Па-па-па-па.